Яхтенний туризм вважається дуже дорогою, ось таке, з таким заняттям, так, і сьогодні ми будемо розвіювати міфи, тому що до нашої студії запросили шкіпера, який увесь час на яхті, знає, як себе поводити, знає, що це таке, і вже тепер зможете ви переконати усіх наших глядачів у тому, що яхта – це не для олігархів. Яхтою можуть скористатися усі, усі без виключення, і справді, якщо є бажання, є можливості, хоча б невеличкі, то можна взяти з собою компанію людей невеличку, так, і вперед. Так, значить, сьогодні в нашій студії Костянтин Мельников, шкіпер, і я знаю, Костянтина, що ви навіть мрієте побувати скрізь, так, тобто навколосвітня подорож – це ваша мрія. Здравствуйте. Да, така ціль є, але це не срочно. Это не срочно. Ну, не завтра будете ви відправлятися. Это есть в планах, я к этому готовлюсь, но пока это можно немножко отложить. В моем случае шкипер – это не профессия, а скорее хобби, способ проводить время с друзьями, способ открывать новые горизонты. Поэтому, может быть, профессиональным шкипером называть меня неправильно, но мне кажется, что это интересная и пока еще не всем, не всеми познанная альтернатива обычным туристическим маршрутам и обычному отельному отдыху. Ну так, звичайно, не лежати десь в гамаку чи там десь, можливо, просто на лежаку, а можна активно проводити свій час. Якщо вам вистачає у повсякденному житті активності, то як ви вважаєте, треба все ж десь лягти на березі річки, моря, океану, чи все ж взяти в руки себе, своїх друзів і активно подорожувати, може, горами, може, водою? Як? По сути, это устроено так. Везде, где есть море, почти везде, где есть море, есть яхты, и не обязательно ей владеть. Их можно брать в аренду, и в отличие от распространенного мнения, это не очень дорого, и бюджет там, отпуска, проведенного на яхте, вполне сопоставим с пакетным туром в Турцию или куда-нибудь в Египет. А дальше вы сами выбираете степень активности и степень расслабленности, с которой вы хотите это время проводить. Ну, тобто, навіть можна, бувши, взявши яхту в аренду, наприклад, так, то можна обрати для себе, чи це буде спокійно і врівноважено, чи це буде дуже активно. Абсолютно так. Вы можете выбрать уединенную бухту и наслаждаться там спокойствием, купанием и расслаблением. Либо, если вам хочется более активного отдыха, вы можете с друзьями участвовать в регате и относиться к этому как к спорту. Это на ваш выбор. А вам что подобается больше? Как правило, я собираю компанию из близких мне людей, друзей, и мы с ними вместе идем осваивать какие-то новые страны, новые горизонты. Это всегда какое-то приключение, какая-то неожиданность, какие-то новые открытия. Вы все еще можете найти необитаемый остров, который... А еще так траплялось? Знаходили вы такие острова? Естественно, их достаточно много. Даже та же самая Турция, которая большинству людей хорошо знакома, она с моря выглядит совсем иначе. И все еще вы можете найти там пляж, на котором будут только ваши следы и больше ничьих. Ну, это дуже захоплююче. И справді зараз є люди, які увесь час мріють стати ось такими дуже активними і хочуть знайти щось нове, можливо, хочуть піти і знайти пригоди для себе, так? Краще бути одному, чи в пригоди ви рекомендуєте брати людей? Ну так, щоб було хоча б троє, чи вас четверо. Все ж небезпека є. Я знаю, что есть люди, которые совершают одиночное плавание и даже кругосветное путешествие одиночное, но это все-таки тема на любителя. Я это больше воспринимаю как способ
провести время в компании близких людей, а касательно безопасности, на самом деле это достаточно безопасный вид активности, и в принципе и ключевая задача шкипера — это, наверное, там не столько решать какие-то проблемы, которые могут возникнуть, сколько их избежать. Поэтому Скільки років ви вже ось так взяли для себе такий курс, як то кажуть, на отакий відпочинок? Я думаю, около 8 лет мы с семьей предпочитаем не ездить в отели, а арендовать яхту и проводить время на ней, в том числе и с детьми. 8 років – це вже так, можете сказати, що ось тут було добре, ось тут не дуже. Чи були такі місця, куди хочеться обов'язково повернутись? Да, 8 лет, с одной стороны, достаточно много, с другой стороны, не всегда получается так много путешествовать, как хотелось бы. Но на самом деле, да, вот одни из моих самых ярких впечатлений в жизни связаны именно с яхтингом. И, например, мое первое яхтенное путешествие в роли шкипера, это что-то было для меня еще, наверное, неизведанное. Мы оказались на Сейшельских островах на катамаране с людьми, ни один из которых до этого не был на борту яхты, кроме меня. А я прошел небольшие подготовительные курсы и только получил лицензию яхтенного шкипера, но это было такое волшебное путешествие с какими-то чудесными моментами, с там ловлей тунца, огромными черепахами, тропическими островами, очень красивыми. И... Ну, це ж треба все знати, треба ще крім того, що справді, що це такий, знаєте, як то кажуть, запал, і дивишся на все вперше такими широкими, як то кажуть, відкритими очима, ще ж треба розуміти, що є якісь правила, десь можуть кудись не пустити, десь може бути мілкіше, десь глибше, десь треба правильно стати, там, при швартуватися, десь треба не завести людей туди, куди не хотілося б, і так далі, і так далі. Дуже багато різних моментів є, які одразу не врахуєш, а ви тим більше перший раз. І так ризикнули. Естественно, как и в любом деле, есть какие-то нюансы, которые нужно знать, но на самом деле шкипером может стать абсолютно любой человек, пройдя небольшой курс подготовки и двухнедельную морскую практику, вы получите лицензию. С этой лицензией в любой стране мира вы можете брать яхту и самостоятельно ей управлять. Класно. Це ви тепер так робите. У вас є ліцензія, ну, щоб вона не пропадала, як то кажуть, для чого було її отримувати, так, і не користуватися. То ви тепер кожного року маєте. Да, на самом деле лицензия больше нужна чартерной компании, которая в аренду вам сдает яхту для того, чтобы подтвердить вашу квалификацию. Но, например, в английском морском законе написано, что каждый джентльмен имеет право выйти в море, что подразумевает, что для того, чтобы управлять яхтой, не нужен никакой документ с точки зрения английского морского права, насколько я понимаю. То есть они могут все? Да, на самом деле это достаточно своеобразный, но вполне безопасный и осваиваемый вид транспортного средства и вполне по силу любому. А что вам здавалося на перший погляд не так просто? Чи були якісь перестороги, на які треба було звернути одразу увагу, чи щось складалося не так, як вам хотілося? Естественно, бывают разные нюансы, какие-то технические сложности, что-то не работает, и какие-то погодные условия, но в принципе, все эти проблемы, как правило, решаемые, и они практически не создают стресс, потому что у вас всегда достаточно много времени на реакцию, у вас достаточно много времени на то, чтобы осознать, подумать, осмыслить, что с этим делать. И в большинстве случаев рядом есть кто-то, кто вам может помочь. Та же самая чартерная компания, которая сдает вам яхту в аренду, в случае, если вы самостоятельно не можете решить какую-то техническую проблему, что-то не работают, они окажутся рядом с вами в течение нескольких часов. Они могут подплывти, так, и вы решите якусь технічну неполадку, так? Ну, це ж не так, що ви залишилися десь там, на якомусь острові, де нікого немає, там, і ви думаєте, чи ми тут заночуємо, наприклад, чи нам треба якимось чином, не знаю, ховатися, можуть бути незгоди, можливо, дощі, можливо, ще щось. Чи берете ви з собою усі засоби, які допоможуть вам врятуватися в непогоду, наприклад? Естественно, на яхті є там цілий набір спасательних средств, які
там, на случай экстремальных каких-то ситуаций, и плоты, и радиобуи, и сигнальные ракеты, они, к счастью, мне никогда не знадобилися поки не пригождались на данный момент. Но бывают разные ситуации. На самом деле, да, как я сказал, задача шкипера – это предвидеть негативные ситуации. И та же самая погода – это вопрос прогноза. Если вы видите в прогнозе плохую погоду, не выходите из бухты, отдыхайте в марине, если вы считаете, что экипаж не готов к этим погодным условиям. Ну, тобто ви берете на себе відповідальність, і ви можете сказати своїй команді, що все, ми тут залишаємося поки що. На самом деле, да. То есть все, как правило, все опасности и неприятности – это прогнозируемая вещь, которую просто не нужно попадать. И... Ну, вас усі слухаються, так? Тобто ви головний на вашому судні, коли ви беретесь за все. Естественно, да. Шкіпер – это человек, который отвечает и за безопасность экипажа, но и за его удовольствие и комфорт. Поэтому ключевая его задача – это сделать так, чтобы всем было хорошо на борту. Ну, дружина может сказать, ну, ось тут якось мені не дуже, а давай ми, там, наприклад, попливемо кудись. Ви бачите, що не дуже підходить такий варіант. Чи як ви в цій ситуації? Естественно, очень много значат люди, с которыми ты отдыхаешь вместе, и учитывать их интересы, и строить и маршрут, и динамику отдыха так, чтобы на борту все были счастливы. Так, які непередбачувальні ситуації були вже, і до чогось, можливо, ви таки не були готові. Хоча я так розумію, що ви намагаєтесь наперед продумати усе, так? Нехай це буде на 10, на 20 кроків, але щоб спокійно потім відпочивати, так? Ви ж дуже відповідальна людина. Ну, але ж, можливо, не все залежить від вас. Я відношусь к этому так, що хорошо планувати маршрут и события в общих чертах, но всегда нужно оставлять место для какого-то экспромта, какой-то неожиданности и какого-то духа приключения. Поэтому если вдруг там мы на пути можем встретить бухту, которая показалась нам интересной, мы в ней не планировали оставаться, но вдруг возникло импульсивное желание, это может в корне поменять наши планы, поменять наш маршрут. То есть вы такие... можете піддатись ось такому екстремальному трошечки такому випадку і залишитись в тій бухті. Можливо, да, там вона не така вже і проста, та бухта. Можливо, вас будуть очікувати її неприємності. В принципі, ви з великою долею вероятності по карте и прогнозу погоды можете спрогнозировать, будет ли вам в ней встречать рассвет тихо, комфортно и спокойно, или же вас всю ночь будет качать на волнах, у вас будет летать и биться посуда, и, конечно, там будет какой-то дискомфорт для экипажа. Поэтому, конечно, шкипер выбирает тихие и комфортные условия для ночной стоянки, опять-таки заботясь о том, чтобы эмоции на борту были положительные. Наскільки це комфортно бути весь час в морі? Як ви виходите, шукаєте сушу? Скільки часу ви проводите в морі? Ось як ви це плануєте? Ну, бути все время в морі, це, мабуть, характерно для вот океанських переходів, каких-то длительних. От, в частності, там, в позапрошлом году я ходив через Атлантику не в ролі шкіпера, я ходив з моим товарищем Геннадием Берестком через в трансатлантический переход. Да, это 3 недели в море, и за эти 3 недели ты не видишь земли, ты фактически отрезан с точки зрения связи от внешнего мира. Это тоже интересный экспириенс, это интересный опыт оказаться оторванным от цивилизации, но в большинстве случаев предполагает яхтинг прибрежное плавание, он предполагает близкое наличие берега, и ночью вы стоите или в марине, то есть на так, пристани, бачите, или в какой-то бухте, которая защищена от погодных условий. Тобто можна потрапити на сушу і, можливо, доправитись. Можливо, не завжди вистачає харчів, які ви з собою взяли. Так? Це ж теж такий варіант. Якщо ви весь час, от 3 тижні були в морі, в океані, так? То це взагалі, мені здається, що так треба все передбачити, аби усі
увесь екіпаж не страждав, щоб все було добре, і тим більше може бути погода, і вітер, і все що завгодно, а ви не можете до суші дібратись? Естественно, ну, як я сказав, трансатлантичний переход – це, скоріше, така вже більш… Випробування, так? Більш продвинутий і для підготовлених людей варіант, хоча в ході нашого трансатлантичного переходу у нас теж були люди на борту, які вперше были на яхте, и в принципе сейчас мы с ними до сих пор общаемся, у них очень положительные, у них тоже очень положительные впечатления. А можливо, знаєте, Костянтина, що я думаю? Можливо, це через те, що люди в повсякденному житті не можуть отримати такого досвіду, таких емоцій, таких переживань, хвилювань, і їм це треба, і можливо, це навіть можна розцінювати як лікування навіть, такий терапевтичний ефект. Від моря, від океану. Безусловно. Но на самом деле это тоже стереотип, что яхтинг – это какая-то опасность, это какой-то экстрим, и это что-то дискомфортное. На самом деле там круизные яхты, они оборудованы всем необходимым для комфорта, и по большому счету у вас собственное круизное судно, и просто вы решаете маршрут этого круиза, и где вы хотите завтра встречать рассвет, в комфортной марине с ресторанами и ночными клубами, или в уединенной бухте, где кроме вас не будет ни одного человека. Угу. А скажите, пожалуйста, Костянтине, який бы вы рекомендовали маршрут? Чи потрібно одразу, коли ви отримали ось ту лицензию, так, ви вже ж Кіпр, наприклад, їхати кудись в невідомі для вас місця. Чи треба, можливо, освоїти поки що те, що ближче сюди, так, аби набратись досвіду, а тоді вже їхати кудись далі? Ну, на самом деле, мое одно из самых любимых направлений – это Турция. И вот участок от Мармариса до Фетхие, с моей точки зрения, это одно из самых красивых вообще мест на Земле и одно из самых приспособленных для яхтинга. И поверьте, Турция с моря выглядит совсем не так, как она выглядит из окна отеля. И не обязательно лететь куда-то далеко, в принципе, недалеко от нас находятся великолепные локации для яхтинга. В принципе, все Средиземноморье – это яхтинг. В любой стране и практически в любом городе вы найдете марину, а в марине стоят парусные яхты, которыми вы можете пользоваться. Так, вы с собой принесли еще до нашей студии такий цікавий елемент ваших подорожей, так? Покажіть, будь ласка. Це такий небольшой аксесуар для створення антуража. На самом деле, це подзорна труба, яку подарив мені один із моїх друзів, з якими ми в Турції, кстати, проводили время на яхте. Достаточно компактний, удобний інструмент для того, щоб зробити далеке близьким. В морі це... Подивитися, а що ж там? В морі це іноді буває можна, так. Ну, він працює, так? Чи він... Ну, це ж треба ще теж знати, що саме вам потрібно. Чи є такі речі, без яких не можна обійтись? Дуже коротко, будь ласка, бо вже будемо завершувати. Але ж, що ви берете з собою обов'язково? Я всегда беру друзей и крем от загара. Большинство остального, что вам нужно в пути, уже есть на яхте, либо в ближайшем супермаркете. Так, тобто все можна, тим більше зараз в сучасному світі є безліч умов, які можуть допомогти людині не залишитись наодинці, так, і не залишитися зі своїми проблемами. Але треба завжди дбати, аби цього не сталося, бо є випадки, коли люди все ж в нашому житті, так, з сучасними технологіями, але залишаються ось так наодинці і їх не можуть знайти. Тому треба обережно ставитись до будь-яких ваших подорожей. Естественно, в первую очередь нужно думать о безопасности, потому что и повседневная жизнь с ней тоже сопряжена не в большей и не в меньшей степени, чем яхтинг или морские приключения. Знаете, ось, пане Костянтин, хочется побажати усім щось отримати нове в своєму житті, тому що якийсь вид відпочинку, можливо, ви вже випробували, він вам подобається. Але ж є кожен рік, ну, можливо, там літо чи там осінь може бути тепла, так, коли ви
можете обрати для себе щось абсолютно нове. І тут залишаться якісь враження, які можна їх усе життя потім тримати. І хочеться повторювати і для себе. Можливо, це буде кращим відпочинком, аніж той, який був багато років з вами. Да. Безусловно, я настоятельно всем рекомендую как минимум попробовать. Для этого не обязательно сразу получать лицензию и становиться шкипером. Есть очень много организованных мероприятий. Хотя бы просто выпробовать себе, выпробовать той транспорт, выпробовать подорож, чи морську, чи може там, я не знаю, повітрям, так, але все одно для себе робити якісь виклики кожного разу, аби вам знаходилось щось, так, аби знаходити в собі нові можливості, так, для того, щоб все це реалізовувати. Да, уверен, що це стоїть як мінімум попробувати. Більшість моїх друзів, які вперше були на яхті зі мною, вони потім продовжують і хочуть ще таких приключень, ще таких путешествий. Костянтина, справді, це дуже добре. Дякую, що так розповіли, як це відбувається, тому що для багатьох людей це, знаєте, як питання не перше, думаю, що це дорого, думаю, що це взагалі неможливо. А тут ось ви розповіли про те, що за таких невеликих бюджетних коштів, в принципі, ну, нормальних, можливо, так, це не зовсім бюджетно, так, але все одно це можливо. Тому так хочеться, щоб всі випробували. Да, это не дороже, чем отдых в отеле, а все остальное есть в Гугле, кто захочет, тот найдет. Звичайно. Дуже дякую вам. Хочеться побажати усім гарного відпочинку. Якщо ви ще його не отримали, то, звичайно, шукайте для себе нові, абсолютно нові можливості. Ну, а ви не перемикайтесь, бо зустрінемося за декілька хвилин.